Восьма година, час події. Ми продовжуємо інформувати жителів регіону. Мене звати Аліна Ященко. У ході бойових дій двоє українських військовослужбовців 12 вересня отримали поранення. За повідомленням штабу об'єднаних сил, бойовики відкривали вогонь 38 разів. Застосовували озброєння, яке заборонено мінськими домовленостями. З мінометі 82-го калібру окупаційні війська обстріляли позиції Збройних сил України в районі населених пунктів Світлодарськ, Чермалик та Лебединське. 10 тисяч дітей Донецької та Луганської областей до кінця року пройдуть навчання з мінної небезпеки. Такий проєкт у школах Донбасу з жовтня запускає данська група з розмінування. Його поява зумовлена тим, що Україна після початку бойових дій на Сході опинилася у числі лідерів із забруднення території вибухонебезпечними предметами. Як і хто розміновує ці території, дивіться у наступному сюжеті. Цю міну калібром 82 міліметри сапири Державної служби з надзвичайних ситуацій знайшли під Слов'янськом. Роботи з розмінування території Донбасу проводять щодня. Олег Бойцов сапиром працює четвертий рік. Каже, частіше знаходять сучасні боєприпаси, але трапляються і снаряди часів Другої світової. Ми знаходимо боєприпаси в лісу, в посадках, на полях. Опасно і то Вторая мировая в тому плані, що це вже пройшло скільки років, много корозія металу, точно так, як і тут сучасне, все вже нове. Так що опасність несе все. Навіть маленький взриватель, він буде. Взриватель на ОРГМ може оторвати чоловіку руку. Так, спочатку загострення соціально-політичної обстановки виявлено, вилучено та знешкоджено 107 тисяч 610 одиниць вибухонебезпечних предметів різної ваги, різного калібру. На теперішній час мінна небезпека є найбільш актуальною та гострою на території проведення операції об'єднаних сил. Неодноразово траплялися випадки травмування та загибелі цивільного населення. Зокрема, у 2017 році загинуло 8 людей, у тому числі одна дитина. Також було травмовано 9 осіб. Наразі розмінуванням територій у Донецькій та Луганській областях займаються 90 сапирів із служби надзвичайних ситуацій. У цьому їм також допомагають міжнародні організації. Роль гуманітарних демінерів зводиться до того, щоб локалізувати вибухонебезпечні предмети і передати це місце для обстеження фахівцям. На даний момент «Хелотранс» має 350 демінерів. Ми набагато менша організація. У нас 25 спеціалістів з гуманітарного розмінування. У швейцарському фонді розмінування теж налічується 25 демінерів. Ще один із напрямків роботи данської групи з розмінування – це інформувати людей про мінну небезпеку. Так, жовтня для школярів Донбасу запускають такий проект. Будемо реалізовувати в школах і технікумах, коледжах Донецької області по підготовці 350 підлітків. Программа рассчитана на информирование детей, и мы из числа подростков, из числа учащихся школы этих учебных заведений будем готовить тренеров, чтобы дети могли сами более корректно и доступной форме доносить информацию для своих сверстников. Акцент будет идти на населенные пункты и на те учебные заведения, которые близко расположены к серой зоне. Скільки ж триватиме саме розмінування території на Донбасі, до завершення бойових дій прогнозувати не беруться ані українські сапери, ані міжнародні організації. Надія Задорожня, Артем Степанов, Євген Єжов. Події. Жителі Краматорська хочуть відновити роботу хлібокомбінату та пивного заводу. Електронна петиція, яка була розміщена 7 вересня, набрала потрібних мінімум 250 підписів. Тепер, згідно правил, місцева влада повинна її розглянути. Фотоконкурс під назвою «Мій мир» проводить благодійна організація «Карітас Краматорськ». Організатори приурочили його до Міжнародного дня миру та пропонують учасникам розкрити це поняття на фото. Усі зібрані світлини, що відповідають умовам конкурсу, об'єднають у виставці 22 вересня. Мы хотим посмотреть, что для каждого участника есть мир, чем он живет, какой смысл, возможно, его жизни, его мир. Фотографии мы принимаем на проспекте Мира 5 в формате А4, либо на электронную почту нашего официального адреса. Фотографии – вольная тема, у каждого свой мир. У кого-то мир – это отсутствие ссоры друг между другом. У малыша – это мама рядом, и это весь ее мир. Поэтому хотим увидеть, чем каждый участник делится, живет.
Стартував цей фотоконкурс 5 вересня. За 8 днів організатори зібрали більше 50 світлин від учасників та продовжують приймати роботи до 19 вересня. Будет у нас прямое голосование, открытие выставки будет проходить 22 числа в 11 часов в парке Пушкина. Все присутствующие могут проголосовать за фотографии, и у нас будет 3 победителя, которые получат призы. На цьому у мене все. Більше новин на нашому сайті та у Фейсбуці. Зворотній зв'язок з редакцією за номером на екрані. Бажаю вам легкого робочого дня та тільки гарного настрою. Побачимось за годину.